замовили сеанси костюм для хлопчика від брендера H&M. Він складається зі свічок та штанят. Свічок трикотажний, висіпається зверху за допомогою кнопок. Всередині з легкою махровою ниткою. Зверху на шийці рукава, то знизу є трикотажні манжети. Штанята також трикотажні, є трішки подовжені. Зверху є пояс з еластичною гумкою і зав'язкою. Якщо вам сподобався такий ладний та стильний костюм, то ви можете замовити його в нашому інтернет-магазині ilamami.com.ua. Для того, щоб не помилитися замірами, будь ласка, переходьте до таблиці реальних замірів, що є в нас на сайті. Всім дякую за увагу, хорошого дня!